Рыбалки – народ забобонний. Замість вдачі їм бажають ані хвоста, ані луски. А ще кажуть, біля водойми варто зберігати тишу. Мовляв, щоб себе не видати і риби не налякати. До комплекту традицій рибної ловлі додається майстерність закидати в удилище і робити наживку. А тут вже ціла церемонія. Одні риють хробаків, інші купують вже готові набори. До слова, рибалка зі стажем пан Віктор на чемпіонат прийшов у всеозброєнні. Приготував макуху, наварив кукурудзи з горохом і запасся опаришем. Страви рибалка подавав у комплексі. У мене в даний момент горох. І приманка макуха з ріпаком. Це дуже успішна така, можна сказати, наживка, що вона і короб бере, ну, люба риба, яка подобається, що запах такий, вона дуже пахне хорошо. І, от, така, я спеціалізуюся на цьому. Уперше на чемпіонат прийшов 15-річний Вадим. Стартував хлопець вдало, наловив плотви і підлящиків. Вся риба клювала на опариш. На опариш. Бували опариш з куком. Ну, більшість воно просто опариш. А от на гачок до пана Володимира потрапили кілька лящів. Чоловік пригадує, коли тільки починав водити, то без сторонньої допомоги впоратися не міг. З рибалкою познайомився, коли мені було років десь 7. Це мене товариш села привчив так до рибалки. Колись я навіть ще не міг ловити, підсікати. Він мені допомагав, навіть сам підсікав замість мене, бувало такі моменти, да? Але потім, рано чи пізно, потім я його переплюнув сам по результату. Коли навчився сам, привчив усю родину. На змагання пан Володимир прийшов з сином Костею та з дружиною Ольгою. За рибою ця родина завжди їздить разом. І на змагання, і на звичайну ловлю. Кожні вихідні обов'язково їздимо, обов'язково з рибою. Куди ж? Ні, без риби не можна. Потрапити на гачок рибалок могла риба різних видів. Організатори чемпіонату про це попіклувалися заздалегідь. Риба тут є, тому що ми зариблюємо кожен рік, і в цьому році ми зарибили весною. Весною ми зарибили майже 3 тонни риби. От, це в основному короб. І короб такий 300-400 грам. На це ми затратили біля 100 тисяч гривень. От, осінню ми теж зарибили само собою. Тим більше, що в нас на даному водойомі промислового вилову риби немає, тільки сугубо іменно спортивно-любительський. Тільки вудочка, тільки спінінг. Переможця визначали за кількістю і за вагою улову. Вся піймана риба йде в залік. І потім, якщо риба буде, ну, не входити в параметри дозволеної рибалки, вона буде відпущена. Но для підведення підсумків буде вся риба йти. А в основному ми ще хочемо знати, яка риба, в якій кількості ловиться, от така кількість людей піймає, які види риби. І реєстрація спеціально ведеться. В каталог записано, яка риба відловлюється, і потім то, що не потрібно, буде відпущено. Рибалка собі залишить 5 кілограм риби відловленої, остальне відпустить. Цього разу фортуна була на боці молоді, точніше – підлітків. Перше місце в чемпіонаті з рибної ловлі посів 14-річний Денис Кулеша. Я ловив на хробака, зловив 4 карпа, і одного карася і одного підлітчика. Здавалося, більше ловити. Усі учасники змагань в подарунок отримали гарний настрій. Призери ж на додачу були відзначені грошовими винагородами та грамотами. Ярослава Анташевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.